Дорогі Христі, брати і сестри, в сьогоднішньому нашому латонному марафоні ми пам'ятаємо також про військових капеланів, душпастирів, священників, яких у нашій церкві є понад сотні, що завжди є поруч наших воїнів, наших захисників. Будучи сам військовим капеланом багато років, розумію, наскільки важливо є для воїна, що поруч в нього був добрий священник, той, хто його вислухає, зрозуміє, хто просто буде поруч, навіть мовчки, нічого не говорячи, але буде присутній. Часто таку присутність наші воїни відчувають, що з ними є також Господь Бог, що вони не є одинокими, самотніми в цій боротьбі. Ми сьогодні в наших молитвах пам'ятаємо усіх військових капеланів, усіх, хто жертвує своїм часом, своїми зусиллями, хто старається бути з воїнами всюди. Нехай Господь милосердний і добрий додає сили, мужності для наших військових капеланів, щоб наша церква мала багато військових капеланів. Воїни потребують добрих священників поруч себе, які вони можуть знайти брата, друга, просто духовного наставника, духовного отця. І нехай Господь вертає усіх військових капеланів, їхні родини, всією ласкою і благодаттю. А нам додає сили і мужності, витривалості у нашій боротьбі. В боротьбі за нашу незалежність, в боротьбі за нашу свободу, в боротьбі за правду, за мир і за перемогу. Нехай Господь усіх нас береже і, зокрема, береже наших військових капеланів.